втомилися чекати. На Миколаївщині перевізники взялися власними силами ремонтувати трасу. Як люди дійшли до ідеї збирати гроші, з'ясовували мої колеги. Траса H14, ділянка Восіяцьке-Миколаїв. Водіям сюди без запаски краще навіть не їхати. Нерви здали у перевізників кількох областей – Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. У соціальних мережах оголосили про збір коштів. Вирішили, яким чином допомогти цьому напрямку, спасти наші машини, наші нерви, наші гроші, наші кармани, для того, щоб засипати самі великі ями, хоч якимсь чином, щоб ці машини переїжджали, перепригували ці ями. Це стало великим страхіттям і нашою щоденною проблемою. До акції долучилися перевізники, підприємці, водії, які вимушені їздити цим напрямком. Уже зібрали понад 600 тисяч гривень. Закупили щебінь і тепер самотужки засипають метрові ями. Це наша артерія життя, яку тут, я думаю, не одне покоління їздить на цей Миколаїв, на юг, всі машини, всі області. Починаю від Кіровограда, якщо взяти ближайшу область, і закінчую Сумами, мабуть. Є люди небайдужі, які з Харкова взагалі сюди не їздять, ну, виділяють кошти, хто скільки може. Домовилися в Софіївському кар'єрі за щебінь, пішов на зустріч власник кар'єру, на даний момент зробив дуже актуальну ціну. Водії допомагають чим можуть, хто грошима, хто транспортом. Засипають дорогу, я ж говорю, збирали гроші. Ну як, ми здавали гроші для того, щоб улучшити процес цей, щоб було, можна було їздити. Вже ж невиносимо їздити. Вже такі дороги, що я ж говорю, страшне діло. Вже і машини на бок переворачували, прицепи, я ж говорю. А толку ж ніякого, движення ніякого немає. Обіцяють людям, обіцяють, я ж нічого. За зібрані кошти планують засипати щебенем 20 кілометрів найбільш розбитої дороги України. А от у службі автомобільних доріг Миколаївської області вважають, що зусилля людей марні. Мовляв, фури швидко виб'ють щебінь. Що ж до капітального ремонту ділянки між Восіяцьке та Водяно-Лорине, то цим займаються. Тендер вже проведений, переможці визначені. Техніку ж виведуть, коли буде сприятлива погода. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал Інтер. Миколаївська область.